Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Сьогодні ми поговоримо про фестивалі-конкурси, а саме про ті, які зовсім недавно відбулися в санаторії «Борис Фен», що в місті Очакові. Про два з них сьогодні ви дізнаєтесь від наших гостей. Я задоволенням хочу вам представити Тетяна Скупченко, провідний методист театрального жанру обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Юлія Бойченко, вихованка підготовчої групи театру мініатюри «Експромт» Новоодеського району будинку культури. Також вона є учасницею всеукраїнського фестивалю конкурсу гумору та сатири «Усмішки Глазового». Керівник театру мініатюри «Експромт» Надія Бойченко, а також вона є методистом театрального жанру Новоодеського районного будинку культури. І Олександр Зайченко, керівник молодіжного театру «Діоніс» Новоодеського районного будинку культури і методист по роботі з дітьми та молоддю. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю теж. Пані Тетяно, одразу про фестивалі, про які ми сьогодні будемо говорити. Я з задоволенням хочу розказати сьогодні про два дуже насичні фестивалі, які пройшли на базі санаторії «Борис Фен» в місті Очакові. Це вже 22-й всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва від Єпанісу до «Борис Фена» і 7-й всеукраїнський фестиваль гумору та сатири «Усмішки Глазового». Вони проходили, як то кажуть, поряд, да? Але в різних номінаціях, в різних залах, з різними членами журі, різні учасники. А з 26 по 30 червня проходив фестиваль всеукраїнський гумору та сатири. А з 20 по 30 був театральний фестиваль від Єпанісу Борис Фена. Мені дуже приємно сказати, що у нас був дуже насичний фестиваль, тому що було 31 колектив, було 4 номінації. Ми зробили в цьому році вперше ввели номінацію театральні колективи, студентські театральні колективи профільних закладів культури та мистецтв. А відгукнулося три студентські театри з міста Житомир, з міста Тульчин та з міста Миколаєва. На жаль, приїхав тільки один з міста Тульчин, але йому дуже сподобалось. А молодіжні театри, серед яких був наш Новоодеський районний будинок культури, театр «Діоніс». Дорослі театри, які не мають звання народний, це театр «Експромт», і театри, які мають звання народний. Тому що, якщо чесно зважити, то театр, який має звання народний, театр, який не має звання народний, але переможець обласних конкурсів, вони не можуть важити однаково. Але вони мають право показати себе на фестивалі, тому у нас було 4 номінації, була дуже така боротьба, як така ж прискіплива боротьба між колективами. У нас 4 гран-прі на нашому фестивалі, а перших місць багато, тому що 4 номінації, другий, третій. І знаєте, дуже приємно, що колективи приїхали не тільки ті, коли колись приїжджали, а ті, які завжди приїжджають, і вже колективи підтягують інші колективи. Наприклад, у нас місто Полтава, ну і дітки, це наш улюблений колектив, тому що кожного разу, коли приїжджають, вони щось таке придумують, щось новеньке, щось таке, знаєте, таке цікаве, якась своя фішка. Готуються, так? Да, готуються, так. І вони в цьому році, як то кажуть, запросили, кажуть, поїхали з нами. Чому? Значить, запросили театр «Маски» з міста Дніпро і театр «Бамбук» міста Краматорськ. «Бамбук» у нас колись був, але це було десь років 6-7 назад. Але вони ще були тоді, коли фестиваль мав якби інший формат. Тому що у нас більш було дорослі театри і театри таких, знаєте, от, більш автентичного народного направлення. А ми стали додати нові номінації – молодіжні, дитячі, студентські. І тому театри, яким керуються люди із Дніпра, із Краматорська, це більш такі молодіжні, і вони трошечки не того формату раніше були, але зараз є різні номінації. І коли вони приїхали, кажуть, ви знаєте, фестиваль дуже змінився, дуже виріс, і їм дуже-дуже сподобалось. «Усмішки Глазового» теж зібрала дуже-дуже багато шанувальників, гумори, сатири. Я хочу похваститись, що до цього разу до нас приїхав головою журі був сам Анатолій Несторович Паламаренко, народний артист України, герой труда. Він лауреат премії імені Шевченка. Людина, яка, я вважала, ну приїде така людина вже поважного віку. Але він як хлопчина, він бігає як хлопчина в майстер-класах, він, розумієте, він, мабуть, це людина живе. Живе цим, і він віддавав всю свою душу, всю себе віддавав людям.
На майстер-класі, я потім, ми побачимо фотографії там, де вони є, він каже, не, ви знаєте, мені мало місця у фойє, у холі, там, де був майстер-клас, приходили, давайте з вами проведемо майстер-класи на вулиці. І він знайшов місце таке під, у тіньочку, де під деревами. І настільки це було, знаєте, так от, якби поєднання не тільки зі словом, поєднання не тільки з людиною великого масштабу, а поєднання з природою. Дуже-дуже цікаво було. Я хочу зазначити, що у нас було 16 областей України на фестивалі і театральному. І 16 областей України було і на гумори сатири. Тобто все одно ці два фестивалі, вони тісно переплітались один з одним? Тісно переплітались, дуже вагомі. І Анатолій Несторович каже, ви знаєте, я дуже задоволена, що я побував на такому фестивалі. Якщо ви мене на той рік не запросили, я сам приїду, хоч почесним гостом до вас приїду, тому що мені дуже сподобалося. Що він відмітив ще, що дуже багато підростаючого покоління, дуже багато дітей. Ми зробили в цьому році від 5 років. Усмішки Глазового мали змогу приймати діти від 5 років. І до, ну, ми написали 65, ну, ми, як то кажуть, не обмежували вік учасників. Уліптем, якщо, так. Так, да, якщо людина має змогу показати свої здібності, має змогу приїхати і поділити своїм надбанням, чому ми маємо право, ми не маємо права забороняти. І тому ми залюбки приймаємо тих людей, я кажу, будь ласка. Ви знаєте, я хочу ще сказати, що коли були такі ситуації, коли вручали нагороди, до нас приїхала вперше людина з Харкова, дитячий театр «Мадригал», Анастасія Павленко. Вона запропонувала творчу роботу за Олексієм Довженко, Олександром Довженко, да? Да. «Зачарована десна». Ну, ну як би казати, ну, «Зачарована десна» – це велика повість. Але коли діти вийшли і в пластичному, музичному, такому акторському плані розкрили ці всі от маленькі такі от українські надбання Довженка, ви знаєте, не мали що казати. Вони, звісно, отримали гран-при у дитячій номінації. А коли ми вручали, а вони, справа в тому, що деякі колективи мали змогу приїхати на 2, на 3, деякі на 10 днів, як колектив-то по грошам заїжджає, вони за свої гроші оплачують проживання, харчування. І коли ми вручали їй нагороду, вона стоїть, каже, це мені? Кажемо, так. Да. Вона почала плакати. Ви навіть не виявляєте, що це для мене це значить. А усмішки Глазового. Пройшов конкурс, ми вже вручили нагороди, виходжу за двері, у фойє стоїть жіночка. Молодця Богу, щось трапилось? Він каже, вона стоїть і плаче. Що трапилось? Я 25 років чекала такої нагоди. Я кажу, як 25 років? Я вперше отримала від Паламаренка друге місце. Стоїть і плаче. Знаєте, мабуть, це дуже дорого коштує. А я хочу похвастати, що от наші гості сьогодні, да, вони теж є маленькою візитною карточкою Новодещини. Вони вперше дебютували на нашому фестивалі. Мені дуже приємно зразу їх всіх представити, тому що що Олександр, що Надія працюють давно в театральному жанрі. Вони мають свої надбання, свої творчі здобутки. І так трапилося, ну, у нас колективи, які не мають звання народні, але отримали перші місця і гран-при на відбірковому обласному конкурсі «Миколаївська мультпомена», мають змогу приймати участь, брати участь у всеукраїнському фестивалі. І... А зазвичай у всеукраїнському фестивалі не мають брати участь такі, да? Ні, тільки відбіркові, хто пройшов. А з України ми запрошуємо кращі, які мають переможці, які мають нагороди. А з області, які пройшли відбір, якщо не пройшов відбір, не маємо. Були такі варіанти, коли колектив, ну, не зміг приїхати за технічних змог. Не маємо права ми приймати. Дуже, ми знаємо, що дуже гарний колектив. А народні зразкові можуть без відбору? Ні, теж з відбором. Також з відбором. Також, да. Але друга номінація. Інша номінація – народні зразкові окремо, а колективи, які, зрозумієте, ми в цьому році в Миколаївському мультпомені вивели номінації «Сільські театри», тому що уже третій рік поспіль займає одне з кращих місць з Первомайського району, Станіславчик село, театр сільський Бувальщини. Сільський театр, але вони такі феноменальні, харизматичні, що, ну, не можна їх не замітити, не відмітити. І я хочу сказати про наших гостей. Надія вже працює більше 10 років? 24 роки, так? Да? 24 роки працює на колективі, так? Ну, да, паралельно, методистика. А з Олександром, ви працюєте на з Діонісом скільки років вже? Ну, років 5-6. Років 7 десь, так? Да? І також методист. Да. Да, такий ж методист, так. Да. Я хочу сказати, що це люди, які, знаєте, діагноз, як то кажуть, дуже хворі,
до театру. Інше не можу сказати. За свої кошти вони купляють декорації, за свої кошти вони роблять костюми. І все за свої кошти. І ось дитина, яка сидить поряд, це теж уже майбутній режисер. Вона каже, проходить, розкажіть самі, будь ласка, проходить репетиція, каже, дайте мені сценарій. Це вже спадкове. Розкажіть, будь ласка. Репетиція закінчується, от я розпечатаю там сценарій, Юля ко мені підходить і говорить, так, Саша, ти давай, поки мама не слышить, розпечатай мені сценарій, тому що без мене роботи там, говорить, не буде. Мені потрібно обов'язково бути на репетиції. Ну, але коли захворіли, скажіть, коли захворіли ви? Да. Тут, ну... За Івана Купала, розкажи. Це дитина хоче дуже бути на сцені, бути поряд біля мами і допомагати їй в усьому. Ну, є в неї так, як ці способності бути актрисою. І тому в мене взагалі дорослий колектив, а так як дівчинка підросла, то така... Ну, росте в театрі. Так не одна ж дівчинка, ви ж кажете, що у вас є підготовча група. Потреба вже існує в тому, що треба створювати молодших, підростаюче покоління, щоб замінити, поетапно замінювати старших, тому... Я думаю, для деяких спектаклів було б дуже корисно, коли маленькі дітки можна було б міняти. Ну, в проєкті. Є такі плани у вас сім'я, так зрозуміла, да? Тому що я вже знаю, що коли розмовляєш в такій неформальній обстановці, кажу, приходь на репетиції, жінки, чоловіки, де люди вже поважного віку приходять з дітьми, а куди їх дівати? То вони допомагають один одному. Коли а зазвичай після роботи, на вихідних. Да. Репетиція у душі, то Олександр займається дітьми, да? Олександр забирає дітей і з ними працює. Не просто вештається, ні. Вони працюють над майстерністю актора, над цинічною мовою. Олександр не зайнятий, тому що Олександр завжди допомагає мені на музиці і в мізансценах. А хто тоді відповідає за дітей? В проміжутках. Коли не треба мені його допомога, то він там займається з дітками і з ними знаходить якісь всякі робить. Постановки, мізансцени, всякі етюди, щоб їм було цікаво, заінтересовує. Тому що так непроизвольно возникло подростаюче покоління, крім мого колектива і Сашина колектива, ну, малиші, отакі ще от спільний проєкт такий. Вони ж однак набігають, вони ще так експромтом вони, но вже... От тому що театр експромт, розумієте, сама назва експромт. На все, так як пішло експромт, отак от. Як корабель назвеш, так він попливе. Так, звісно, так. А у цьому році вони вперше дебютували як лідери, як скажу, тому що вони працюють багато вже давно. Але в цьому році Олександр, керівник театру «Діоніс», отримав гран-прі, а Надія, театр «Експромт», вони отримали перше місце. І для тому, початку це дуже. І поїхали на всеукраїнський фестиваль. І коли розмовляла з їх учасницями, учасниця каже, ми в тому році приїхали як гості. Коли побачили, каже, ми дуже хочемо бути на фестивалі, так. І вони приїхали на фестиваль і дуже вдало виступили, дуже вдало відмітили гарну постановку. Що у Олександра, що у Надії. А маленька наша вже була учасницею всеукраїнського фестивалю гумору та сатири «Усмішки Лазового», тому що вона отримала перше місце на відбірковому турі «Барви Надії», це конкурс розмовного жанру. Вона пройшла у нас на всеукраїнський фестиваль і там була у дуже великою умницею. Її відмітив Паламаренко, каже, дуже гарна дитина, дуже великі здібності, дуже. Розумієте, ми не мали змоги, якби казати, що оце гарна дитина, це не гарна. Ні, ми підходимо до всіх, як я кажу, толерантно, всіх однаково, тому що всі діти. Якщо дитина виходить на сцену, то це вже не дитина, це вундеркінд уже. І коли це маленьке сонечко вийшло на сцену і почала розказувати свої гумореск, які вона полюбляє, то Паламаренко каже, дуже гарна дитина. Дуже здібна. Щось вона дуже мовчазна, аж не віриться, що вона може щось розповісти. Юлька, а ну розкажи нам, будь ласочка, як твою гумореску. Давай. Ну, давай, Сонечко, ну. Грицько Бойко, як невдаха виступав. От я вчора виступав, ви почули, як співав. Хоч немає слуху, я горла в щодуху. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Голос мій почули всі. А скінчив, що сталося? З місць усі зірвались, сцену ледь не рознесли. А мене вхопили, аж на вулицю несли. І вже там побили. А так, бачите, вона за очі побачив, да? Як почали очима розмовляти. Да? Розкажи, може, про свої враження від самого фестивалю. Чи відпочивали, дивіться, така засмага?
Юлечка, скажи, ти дуже мала переживає. Змогу? Я хочу сказати, що от я, наприклад, давно працюю, і вже не перший рік я їздю на цей фестиваль Борисфен. Тільки би започаткований був, я їздю як на творчу лабораторію, як керівник на творчу лабораторію. І постійно для себе щось беру нове й нове, нові враження, нові знайомства, позитивні емоції. Це цього не передати. І з кожним роком він на російській мові, як то кажуть, усовершенствується. І це дуже приємно. На цьому, оцього разу нас так запросили на фестиваль, ми вагалися, але ж все-таки знайшли гроші. Знайшли за допомогою, дякуючи нашій районній раді місцевого Новодеського району, нас відправили ми на фестиваль. От ми дуже вдячні за це Тетяні Миколаївні, тому що там не всі перші місця могли мати таку спробу попасти на фестиваль. І я вам хочу сказати, що царювала наскільки дружелюбна атмосфера, починаючи від самих господарів, які нас приймали на Борисфені, і організаторами. Вони таку роблять велику роботу, таку велику справу. Згуртовують людей, які не шукають біля себе переможців, які живуть цим, боліють цим, які пожинають як губки один від одного щось нове, а потім роз'їжджаються і ще дуже багато емоцій, впечатлення на російській мові діляться, переварюють. Не можна відійти від того побаченого, почутого, тому що начебто і знаєш багато чого, вчишся, а все одно все сприймаєш, нове, нове. І це наскільки, така велика біографія і Суми, і Харків, і з усіма, ти говориш з усіма режисерами, як будто би, начебто ти її знаєш. Друзі, як друзі, да? Все життя. Говорити, і ми нічого не ділимо. Мені хтось кращий, хтось не кращий. Ми всі як одна сім'я. Можливо, того, що ми просто аматори, що ми не професіонали, серед нас. Один за одного вболіваєте. Да, ви знаєте, я хочу відмітити я підтримую, що атмосфера була така, знаєте, не було конкуренції. Кожен виступав. Тому що плотний такий графік був, що все було розписано, все почасово. Навіть піти на море і трошки окунутися, це було, це відведено, дуже мало часу було на це. Півдня, почти півдня, з ранку до часу. А спілкуватися, ми ж... Мастер-класи, Мастер-класи, і спілкувалися. Було цікавіше поспілкуватися. Ви знаєте, вони... Це дуже багато, один від одного почути, а як у вас, а як у нас, а ми ось так, ой, ми так теж будемо робити. Це багато. Пане Олександре, які у вас враження залишилися? У мене теж таке, знаєте, я взагалі не мог ожидати, що я взагалі попаду на цей конкурс. Ну, гран-при отримав, як це можна не ожидати? Я ж говорю, я гран-при не ожидав, тому що я, можна сказати, новичок в цьому ділі. Я когда вот этот свой коллектив гуртовал, я считаю, что для меня, я считаю, что в первую очередь театр это не просто театр, для меня театр это друзья мои. Я их стараюсь сделать одной семьей, друзьями. Мы вместе делаем декорации, мы вместе ночуем, мы вместе уже, можно сказать, сколько всего сделали вместе. Дома сидишь, идеи придумываешь, звонишь, говоришь, так и так участнику, Саша, тут нужно то и то придумал. Даже тот шкаф, который делали в спектакле, мы делали сказку «Сказка о собственном мнении», да, и там по сюжету девочка-героиня, она... знаете, как современная девушка, она мечтает, в телефоне постоянно сидит, нужно мама, чтобы дала деньги погулять, то есть, современная, показывает, что человек зависит от другого. Вот если ему скажут, что он плохо выглядит, он будет, все, я не так одет, а нужно мне вот, как все, потому что все, у человека нет собственного мнения. Мы когда вот эту сказку взяли, делали, и вот я говорю, нужно шкаф сделать, мы делали шкаф, потом... Прошло время, неделя, я говорю, стоп, мы сделали шкаф, но когда она попадает в королевство, если шкаф останется, это одно и то же, нужно что-то менять. И вот, знаете, эти фестивали, вот когда смотришь даже другие работы... Так ты же говоришь, что ты придумал. Превращается, что это сначала шкаф, а потом это выход в королевство. Там колонны, превращается в ход в королевство, И вот я хочу сказать, что благодаря вот таким фестивалям, ты... можно сказать, других режиссеров учишься чему-то, смотришь их решение на постановку, решение даже в плане мизансценировки. Потому что, когда спектакль делаешь, хочется сделать, спектакль, чтобы он был живой, чтобы он не был статичный, статичный. Хочется, чтобы он, было что-то. И даже в этом спектакле, можно сказать, я тоже что-то для себя взял и научился. Даже, когда я сделал мизансцену, я приходил, думаю, неужели это я придумал что-то такое, Хотя там нет ничего нового, там, вроде бы стандартная все мизансцены. Как символ в музыке, но и такие великие полотна люди Понимаете, и
в этом спектакле вот мы смотрели, вот мне понравился вот театр студенческий, показывал все женщины. Божевільні, да, вот це Сум, місто Суми, перша назва. Вот, даже да. С нами друг приехал, который вообще от театра далекий, вот, и он посмотрел, он говорит, ты знаешь, я стоял, вот, вместо меня они стояли, они пришли с моря уставшие, и они стояли, вот, спектакль смотрели, они сказали, насколько это шикарно, это по-настоящему, и хочется жить. Я им говорю, вот, теперь, говорю, приезжаешь, мы в сентябре идем с тобой работаю, в театр, да, потом просим. В русский драматический пойдем, я поведу тебе еще на спектакль. Я хочу перебити сейчас зараз Сеньку, тому що, знаєте, Олександр, він не просто режисер, він ще дійсно як батько, як свідомий керівник, тому що, що Надія, що Олександр, вони за свою кошти знаходять машину і привозять на вистави своїх учасників. На семінарах це єдиний район, який привозить всіх учасників на всі семінари. У нас проходить два рази на рік семінари для керівників народних театрів, для керівників починаючих театрів. І що Олександр Зайченко, що Надія Бученко привозять завжди своїх ще учасників, розумієте, за свої кошти. Оце люди, які хочуть показати, як треба працювати, що треба потрібно, чому вони їх, я кажу, достають кожного разу, що треба робити, працювати, на чому працювати, щоб вони були, бачили взірець, до чого треба ткнутися. Тому вони, мені дуже приємно, що вони в цьому році отримали гран-при заслужено, а на фестивалі отримали друге місце і Надія перше місце, тому що дійсно вони дуже такі працелюбні, дуже такі, знаєте, люди, які небайдужі до розвитку театрального жанру. А про театральний жанр я можу багато казати, тому що це театр, це майбутнє нашої нації. Не тільки життя, дивіться, розвиваємо театр, розвиваємо, будь-яка дитина, яка ходить до театрального колективу, вона розвиває пам'ять, увагу, фантазію, асоціації, рух. Навіть якщо навіть є така ароматерапія, да, ми знаємо, арт-терапія, знаємо, драматерапія, розумієте, за допомогою театру можна розвивати недоліки, які є у дітей. Да. Дуже-дуже, ну, продовжуйте, да, продовжуйте. Я погоджуюся з вами, це дійсно театр лікує. Немає настрою, не цей прийшов на репетицію, забув про все і віддаєшся повністю сцені, як то кажуть. А скільки разів було, якщо людина, наприклад, їй дуже погано виходить на сцену, вона оживає по-іншому, другий подих. Тому театр – це дуже важливий жанр. І мені дуже приємно, що такі люди працюють у нас на Миколаївщині, що вони є митцями своєї справи, тому що вони дійсно молодці. Якби в нас не було таких організаторів, може б і такі люди не працювали. Ні, дякую. Те, що нас підтримують, розуміють, завжди ценять. Я хочу сказати, що коли я після коледжу культури працював, я устроився на роботу в Новопетровский сельский будинок культуры. Mm-hmm. И тогда вот там я начал развивать детей, и тогда приехала, помню, Татьяна Николаевна Скупченко. А це перша? Да, тогда первый раз. Честно, можно сказать, тогда мне очень было приятно, потому что она сказала очень хорошие слова, сказала, ребята, у вас хороший режиссер, и мне, знаете, это было как посвящение мое, знаете, мне приятно это было, что важно, приехали люди, и пригласили тогда на юбилей зоопарка. Да. Я хочу сказать, тогда, можно сказать, хороший старт, тогда и название Діоніс, и все придумалось. Мама, что тебе повірили, тебе ценять, и ты потом уже и дальше знаешь, что ти кому-то нуж. Дуже хвилююся, що ми можемо не встигнути переглянути ролик. Давайте, і тому, мабуть, ми з вами попрощаємося, а наші глядачі якраз подивляться цей відеофрагмент. Дякую, що ви до нас завітали. Дякую, що подарували стільки приємного настрою, стільки бадьорості. От уже прям відчуваю собі цей весь театр. І пропоную нашим глядачам також переглянути відеофрагмент і повною мірою, скажімо так, насолодитися всім цим дійством, яке відбувалося в місті Очакові. Давайте подивимось.